наш підрозділ нашого батальйону зайшов в саме високопілля. Ну, самі. Просто хотіли, щоб весь підрозділ зайшов, а потім знищити. Ну що, коротше, до того вже, як ми зайшли, засікли. Потім зайшли, почали робити зачистку, почався сильний мінний обстріл. Ми трошки відступили від високопілля. Запуск! Тому що в них і дрони були вже з нічним баченням, і позиції були їхні близько 200 метрів далі, про які ми не знали. Мені, виходить, глаза повріділи. Коротше, відтащили мене під дом. Пацани сказали, що заберуть. Намагалися дозвонитись. Марно. Хлопцям, з якими він служив, намагалися дозвонитися, але це марно. Ой, ми пройшли, звісно. Що він сказав? Каже, Санасна, якщо вдруг вийде так, що зайдуть росіяни і ви не зможете мене попередити, я вас дуже прошу, ви, будь ласка, виходьте на вулицю, тому що я в плен не здамся. Так ви, якщо є, виходіть, вбивати не будемо! Він, виходить, почав виходити, під стінку почав виходити, і мені одразу у ліву ногу, виходить, почував, що у мене нога горить. Допрашували, коли відповіді не подобалися, але або я мовчав, а на камеру виключали і починали, я так називаю, процедури проводити свої. Эта история началась в 2022 году в небольшом поселке Херсонской области Высокополье. Сюда мы попали вскоре после его освобождения от российских войск силами ВСУ. И здесь же, абсолютно случайно, мы познакомились с местной жительницей Светланой Васильевной. Она нам рассказала историю, как где-то за месяц до деоккупации ей пришлось прятать раненого украинского военного. Я как раз была на порозі, бо мы раді такі, що хлопці наші зайшли. І дивлюся... Заходить цей і тягне його, в нього око прострелене було. Він каже, ми його заберемо. От він мене обнадіжив, що вони його заберуть. І в них не отримується його забрати. Я не знаю, які там получилися причини. І ця дитина залишається в нас. Раненого украинского военного, которого прятала Светлана, зовут Александр Фербей. Он боец первой роты, сейчас уже расформированного 212-го отдельного стрелкового батальона. Що він сказав? Каже, Санасна, якщо вдруг вийде так, що зайдуть росіяни і ви не зможете мене попередити, я вас дуже прошу, ви, будь ласка, виходьте на вулицю, тому що я в плен не здамся. На восьмий день в здании воєнкомата, де прятали бойца, ворвались російські воєнні. Сюди вони не заходили ніколи, русські, тому що в нас там склад був до тих пір, поки його хтось не здав. Вони просто ціленаправлено прийшли. Перший пішов, мене взяли вони всередину, той на замиканні я став, і я, виходить, по неволі почала з ними йти, і знаючи, я вже думала, що мені буде він зірве, в місті з ними я зірвуся. Вони підійшли це ж сюди, підходять сюди, а я ж там этот. І тут він кидає цю гранату. А, щоб... він під столом лежить. І він бросив гранату. Я не знаю, можливо, він із-за того, що я була і з ними йшла, і він пожалів. Почалася стрілянина, я на бік мене туди кинуло, оглушило. Я вискочила на вулицю, пулі свистять, вони йому прострелили чи коліно, чи я, коротше, з ногами щось зробили, я не знаю. І вони його поклали, попросили носилки, яких вони нам і не вернули. После публикации нашего материала в редакцию пришло письмо от мамы Александра, которая сейчас живет в Германии. Умоляю вас, помогите мне связаться с этой женщиной, Светланой Березко. Я хочу ее расспросить о парне, которого она прятала. Возможно, это мой сын, Фербей Александр. Светлану в нашем материале узнал сослуживец Александра. Он переслал видео родственникам Фербея. Всю историю мне отправил мой Виталик. Ему отправил один из хлопцев, с которыми Сашко служил. Він сказав, що це та жінка, в якої вони його залишили після поранення очей.
и это точно про него. Мы связали Ирину со Светланой, и личность Александра Фербея подтвердилась. Мама украинского военного рассказывает, что связь с сыном она потеряла где-то в июле 22-го года. Ну, взагалі у нас з ним була домовленість про те, що кожен день на хвилинку, смс-ку, що завгодно, він повинен хоч слово сказати, що зі мною все добре. Щоб я не хвилювалася, бо він знає, що в мене трохи хворе серце, і мені не можна хвилюватися було сильно. І кожен день він намагався чи смс-ку, чи дзвоночок коротенький. Кожен день це було. Одного разу він сказав, що неділя він не буде не дзвонити, не писати, тому що так треба. Ну добре, я згодилась, чекала цю неділю, потім намагалася дозвонитись. Але теж марно. Хлопцям, з якими він служив, намагалася теж дозвонитися, але це марно. Тоді я почала хвилюватися, але відчувала, що може і не дуже добре з ним, але він живий. Александр Фербей попал в российский плен. Практически все время его удерживали в Симферополе. 1 декабря 2022 года он попал в списки на обмен и вернулся домой в Украину. Нас, получается, с Симферополя забрали. Я так понял, привезли в Севастополь на аэродром. Нас загрузили в первый самолет. На этом самолете мы долговато летели. Ну, очень долговато. И очень холодно было. Там, короче, я не знаю, со всех щелей, наверное, продувало. Ну, на втором самолете более-менее, так по ощущениям, я так понял, то грузовой военный был. Там уже более-менее хотя бы тепло было, короче. Потом вот это мы где-то сутки, наверное, летали на вот этом грузовом. Я так понял, по России Курск, Таганрог. Потому что пацаны из Таганрога были, из Курска, которые в плену были. И последняя точка – Белгород. С Белгорода мы уже на автобусах, получается, уже несколько часов ехали. Там, получается, мы пересекли границу. Наши нас зустрили. Сейчас Александр может ходить только с костылями, проходит реабилитацию. Он рассказал нам подробности того, что произошло в Высокополье и почему не удался штурм. Задача была зайти, ну, у нас там по плану было зайти, захватить один кусок, укрепиться там, окопаться, то есть, и потом идти дальше. То есть операция там вообще на несколько дней, типа, говорили. Сразу был минобстрел. То есть и по посадке, когда шли, по посадкам, когда шли. Ну, уже да. Мне потом тоже сказали, что нас еще, короче, до того уже, как мы зашли, засекли. Потом зашли, начали рубить зачистку, то есть проверять дома, подвалы и так далее. Начался сильный минный обстрел. До спивулицы мы прошли. Мне, получается, глаза повредило. Короче, вытащили меня под дом, пацаны сказали, что заберут. Потом прибежал пулеметчик мой с отделением моего, Виталя, и забрал меня, короче, отвел в дом престарелых, сказал, что ну, укрепятся, и вечером меня, получается, эвакуируют, потому что возможности типа не было. Там ни техникой не подъехать, ну ничем, короче. События, о которых рассказывает боец, происходили в 20-х числах июля. В это время Высокополье было в полуокружении, и украинская армия планировала штурм поселка. Второй Иловайск для россиян. Так в эфире Фейгин Лайв назвал сложившуюся ситуацию тогдашний советник Офиса президента Украины Алексей Арестович. Там, по сути, повторение Иловайска для России, для российских войск, потому что свыше 1000 бойцов там примерно. Они находятся в окружении тактическом. На следующий день тон Арестовича уже несколько изменился.
наши там не вполне удачно действуют, на самом деле. И испытывают определенный недостаток сил для того, чтобы полноценно замкнуть эту историю. То есть для того, чтобы это стало тактическим окружением, нужно еще побороться. Мы связались с бойцом, который тоже служил в первой роте 212-го батальона и также принимал участие в тех боях. Тогда он получил тяжелое ранение и до сих пор проходит реабилитацию в госпитале. Поэтому и давал нам комментарий, лежа на боку. Ну, до штурму готувалися. Досить часу мав бути серйозний штурм з різних сторін, з залученням різних батальйонів і бригад. Але якось так вийшло, що саме от наш підрозділ нашого батальйону зайшов саме в високопілля. Ну, самі. Ми заходили з тилового боку, ніби через приватний сектор, наш підрозділ. Ну і просувалися вулицями, хата за хатою, просунулись досить далеко. Можливо, зумисно дали зайти чуть далі і хотіли, ну, заманити ближче. Просто хотіли, щоб весь підрозділ зайшов, а потім знищити. Тобто планувалося, що там буде наша техніка, що будуть наші дрони коректувати нашу артилерію, але вийшло, що не зовсім все наше було. І вийшло так, що трохи нас чекали, мабуть. Бойцы 212-го батальона продержались в Високополье около 6 часов. После пришлось отступить в ближайшую лесопосадку, но даже там по украинским военным продолжали работать российская артиллерия и авиация. Тогда ночью Андрей и получил ранение. Мы трошки відступили від Високопілля. Перше поранення в ногу, це я так з того, що бачив, тому що я вдень бачив гвинтокрили К-52 літали, вони з відстані обстрілювали. І видно, їх хтось скоригував на нас, тому що в них і дрони були вже з нічним баченням. І позиції були їхні близько 200 метрів далі, про які ми не знали. Ну, відповідно, хтось скоригував на нас та й цей. І я бачив. Просто чув і бачив точку, з одної точки виліт, ну, червоних цих куль, які розліталися зверху. Вночі багато поранених і були загиблі. Не тільки в нас, і в 60-ї бригади. Ну, так сталося. Тобто вони ще запускали ракети, підсвічували і з мінометів пробували, от навіть по евакуаційній машинці, що ми вздовж посадок їхали, чути було розриви біля машини, що вони ще пробували все рівно отак. Ну, дуже тяжко було. Как вы, если есть, выходите, убивать не будем! По словам очевидцев, из Високополя тогда вышли не все. Несколько человек попало в плен, около 10 погибли и еще порядка 40 получили ранения. В противника там були секрети в полі, но вони були готові. Це не мобілізовані, ці в них там. Тобто, якщо аналізувати, як вони були готові, як вони чекали, це взагалі, мабуть, диво, що стільки людей змогло вийти назад після того. В это время мама Александра Фербея не находила себе места и не знала о судьбе своего сына. Це дуже моторошно. Я намагалася триматися, але іноді просто коли ми гуляли з собакою, виходили далеко в поле, і просто я сльози йшли самі собою, я намагалася заспокоїтись. Бродила я із собакою часами, мабуть, поки я заспокоювалась. Потім я брала себе у руки, як кажуть, надія помирає остання. По словам Александра Фербея, после травмы первый глаз у него открылся лишь на третий день. Зрение потихоньку начало возвращаться. Я коли оцей не бачив, то я з гранати завжди лежав в руці, тому що, ну, в плен я точно не хотів надаватися. Три рази отак. Спустя неділю, коли зрозумів, що за ним уже не вернуться, він почав готуватися к виходу із поселка. Перші дні думав, що спочатку мені треба очі, хоча б щоб один відкривався. Потім вже, ну, продумывал, как мне пройти, более-менее вспоминал детали, как мы заходили, где мы заходили. Ну, там у бабушек вот этих расспрашивал, где там, что там можно.
Вот как-то продумал, чтобы выйти на предпоследний день, получается, перед тем, как зашли именно уже меня брать в плен, я так понял. У меня уже глаза, ну, один уже открывался, второй уже более-менее, эти цвета капли еще где-то там нашла, не знаю, да? Я хоть и, получается, по вечеру, по сумеркам уже выступать. А меня, получается, днем зашли уже русские военные. Около 2 часов дня во двор пришла группа российских военных. По ранее оговоренному плану Светлана не издавала ни звука, и Александр понял, что это враги. Перед комнатой дверь закрыта, перед дверью стоял велосипед и вешалка. Вот, я услышал, как начало шевелиться все. Ну, сразу приготовился, что, ну, понял, что походу за мной пришли. То есть ты услышал много шагов или как это было? Да, и шаги, и начали двигать, получается, и вешалку, велосипеды откидывать. И потом начала открываться дверь, и я сразу начал палить по ним. У меня уже на взводе был автомат. Я просто снял с предохранителя. Ну, крикнул, что в плен не сдамся, и начал палять по ним. Потом граната прилетела, не знаю, ну, я под стол, короче, сникался, ну, спрятался, извините, спрятался, ну, вроде не задело ничего, и потом без этого я, получается, ну, встал сбоку там стены, пару гранат кинул, все утихло, я подумал, что вроде, ну, значит, можно двигаться дальше, и что... Там уже как получится, я уже, ну, как бы не думал на 10 секунд вперед даже. Получается, ну, просмотрел, вроде все чисто, ну, то есть ничего не было. Ну, видел там за заборчиком небольшое движение, дал туда пару очередей. То есть, потому что видно было, что там ползкотня, ну, ползли. И, получается, начал выходить под стенку. Начал выходить, и мне сразу у левую ногу, получается, я почувствовал, что, ну, оно такое, почувствовал, что у меня нога горит, короче, как будто бы. Начал разворачиваться, и мне, не знаю, как, ну, короче, это не объяснил. И потом я секунд, может, еще 10 сознания пробув, и все. А очнулся уже у них, получается. Очнулся Фербей в больнице в Новой Каховке. Там начались допросы под видеозапись, которую позже опубликовали российские телеграм-каналы. Хочу передать вам, ребята, чтобы вы реально сдавались. Меня никто не пытал. Меня перевязали вон. Мужики. Со мной хорошо обращались. Меня кормили, поили. Сейчас, может, даже обменять, но я бы не хотел этого. Александр видел эти записи и объясняет, что его вынудили давать интервью под пытками. У меня уже аппарат, получается, стоял. Ну, я еще не чувствовал, но спочатку вони такі, ну, некоторые на українському начали розмовляти, типа, ти понимаешь, где ти знаходишся і там, да, так далі. Я говорю, ну, я так понял, точно не у себя дома. Вони такі, правильно понимаєш, допрашували. Коли відповіді не подобались, але або я мовчав, вони камеру виключали і починали, ну, я так називаю, процедури проводити свої. В ранах колупатися там, ну, таке. Я вам особо розказувати не буду. Все, потім, після цього, евакуювали мене в Сімферополь. После Новой Каховки Фербея перевезли в Симферополь, где он и пробыл до самого обмена. И за все это время ему ни разу не дали связаться со своей семьей. Звонили с объединенного центра. Сашу обменяли. Скажу честно, эмоции пішли через край. Я почала плакати. Не можу я спокійно про це все згадувати. Дуже важко. А я, якщо чесно, не хотів, щоб мама даже знала. Думав, так как-то розгрібеться, обміняють і приїду, скажу, що там, извини, що не дзвонив. Занят був, связи не було і так далі. Ну, в итоге оказалось, що вже все знають.
Буквально через несколько дней после обмена Ирина приехала из Германии в Украину, чтобы увидеть сына. Що все буде добре. Все буде добре. Він одужає. Все загоїться. Перемога скоріше була і все буде добре. Високополі ВСУ удалось освободить 4 сентября. Слава Україні! Да, героям слава! Это была одна из самых ключевых побед украинской армии перед освобождением Херсона. Бойцы тогда говорили о больших потерях и бегстве россиян с ранее, казалось бы, неприступных позиций. Тут понаходили багато рапортов їхніх про низький моральний стан, про те, що вони хотіли звільнитися. Просили зі спецоперації, там, з прізвищами, з усім. Вони драпали від цього. Ми просунулись на різних ділянках від 4 до кілька десятків кілометрів. Маємо звільнені площі близько 500 квадратних кілометрів. І можемо проголосити, що населені пункти Херсонщини, Високопілля, Нововознесенське, Білогірка, Сухий Ставок і Миролюбівка на сьогодні вже звільнені і повністю під українським прапором. Освобождення села. Слава Україні! Героям слава! Сейчас у Александра ежедневные процедуры по реабилитации. У него раздроблено колено и бедренная кость. Когда сможет самостоятельно стоять на ногах, еще неизвестно. Зараз у мене получается внутри в кості стержень вкручен титановий і гвоздями. Ну, короче, как-то так. Мені, получается, поставили росіяни АЗФ апарат. Ну, апарат внешней фиксации. И получается вот тут спицу, как раз там, где раздробленная часть кости, они не зафиксировали. И она ушла в мышцу. Коленка у меня атрофировалась. Ну, оце, это уже разработал у нас тут. Оце максимум, що згибаю. Ну і поки ходить не можу. Кость вже зростатися, получается, почала. То есть ходить буду, ну, вряд ли сам буду ходить, но на палочке точно буду ходить. Александр говорит, что своей жизнью он обязан Светлане Васильевне. Очень хочет ее увидеть, лично поблагодарить, но пока такой возможности не было. Что ты ведь чуваешь по отношению до пани Светланы? Благодарность большую причем. Потому что если бы не она, та підірвався б я і все. Ну, наверно, б залишився десь лежати там. Ми предложили Александру созвонитися со Світланою. Он з радістю согласився. Пані Світлана, доброго дня. Так, вітаю. Це Ігор Токар, пам'ятаєте, журналіст Радіо Свобода? Так, вітаю. А знаєте, з ким я зараз сиджу? З Олександром Фербеєм. Здрастя, цвет. Що ви там, як? Алло. Слава Богу, ми добре. Сашенька, а ти добре. Як? Та теж нормально, лечусь. Моє ж ти сонечко дорогеньке. Коли ж вже наконець-то ти попадеш в мої обійми, скажи мені, пожалуйста, син мій дорогий. Ну, долечусь. Я можу тебе потіскати, обняти як сина. Долечусь і приїду. По словам Світлани, після деокупації правобережжя Херсонської області і Високополія вздохнула з облегченням і почала відновлюватися. Тут будуть робити, у нас же старички будуть повертати, вони в Кривому Розі зараз знаходяться, але трошки зроблять ремонти, от, і будуть повертати старичків сюди. А у мене своя основна робота є, та я по діткам. Ну, відновлюється все потрошки, да? Так, потрошечку, як ото кажуть, життя потихоньку налажується. По словам Александра, вернуться в армию он уже не сможет по состоянию здоровья, поэтому после реабилитации планирует заняться сельским хозяйством. Сначала думаю перепелок разводить и хочу еще это сделать, ну типа в одной ферме. С рыбу разводить? На рыбу какую-то? Да, не какую-то, форель.
Ігор Токар, Нікіта Ісайка, Крим Реалії.